Так, погнали. Перша. Коли страх сильнішого стикається з амбіцією того, хто зростає, війна стає ймовірнішою, ніж мир. Бо де править страх, там мовчить розум. Друга. Історія не прирікає, але попереджає. Пастка Фукідіда – це не доля, а вибір, зроблений без мудрості. Хто не вчиться на минулому, платить майбутнім. Третє. Сила без стриманості руйнує, зростання без відповідальності провокує. Велика сокира ламає, але тонкий розум веде. Четверта. Коли гординя важливіша за діалог, навіть правда стає зброєю. Слово може зупинити війну, якщо його вчасно сказати. П'ята. Вийти з пастки може лише той, хто обирає холодну голову замість гарячої крові. Мудрий шукає рівновагу, дурний – перемогу будь-якою ціною.